Курс гривні впаде чи ні? Що буде з цінами? До чого тут незалежність Нацбанку? Якщо ви досі не розібралися для себе у цих питаннях, вам точно треба подивитись це відео. Що ж, почнемо. 16 липня Верховна Рада призначила нового голову НБУ. Ця подія стала приводом для безлічі дискусій щодо подальшої долі гривні та цін в Україні. Якщо емоції зашкалюють, краще відкласти їх у бік та спокійно розібратися, що й до чого. Перша ціль НБУ – цінова стабільність, тобто низька інфляція. Сьогодні інфляційна ціль НБУ – 5%. Це означає, що якщо сьогодні набір товарів і послуг, який ви споживаєте за місяць, коштує 5 тисяч гривень, за рік він буде коштувати 5200-5300 гривень. Друга ціль – фінансова стабільність, тобто гарне самопочуття банків та інших фінансових установ. Цієї цілі Нацбанк намагається досягнути, поки вона не суперечить першій цілі – ціновій стабільності. Тому якщо існування деяких банків шкодить стабільності гривні, наприклад, вони допомагають відмивати кошти або не виконують зобов'язання перед вкладниками, такі установи виводяться з ринку. Третя ціль – підтримання темпів економічного зростання. Цієї цілі Нацбанк намагається досягнути, поки вона не суперечить першим двом цілям. Наприклад, під час економічної кризи НБУ знизив ставку, за якою банки можуть отримати в нього короткий кредит з 10 до 8% у квітні та до 6% у червні. Це робить заощадження менш привабливими, тому що люди починають більше споживати, що добре для виробників. Кредити стають дешевшими, що також добре для підприємств. Але якщо через зниження виробництва або через роздачу грошей людям ціни почнуть зростати, НБУ змушений буде підвищити облікову ставку. Адже, зрештою, швидке підвищення цін також шкодить економіці. Перш за все, намагаються втримати низьку і стабільну інфляцію. Для цього використовують ключову ставку. Чим нижча ставка, тим дешевшим буде для банків отримання кредитів у Центробанку. Отже, тим нижчі ставки вони можуть запропонувати своїм клієнтам. Чим нижчі ставки, тим більше охочих узяти кредит та витратити його на інвестиції чи споживання. Отже, тим більше буде грошей в економіці. Ще Національний банк друкує банкноти і карбує монети. Скільки банкнот та монет потрібно, Нацбанк визначає на основі потреб економіки. Наприклад, коли більше людей починають розраховуватися картками, обсяг фізичних грошей в обігу можна знижувати. Але ті, хто каже про друк грошей, зазвичай мають на увазі не готівку, а саме необмежену видачу Нацбанком кредитів банкам та уряду, яка відбувається в електронній формі. Зайве казати, що такий друк грошей призведе до інфляції, адже якщо у вас є, наприклад, одна хлібина і одна гривня, то хлібина коштуватиме гривню. Якщо ж вони друкували 100 гривень, а хлібина, як і раніше, одна, вона коштуватиме 100 гривень. Окрім того, коли ціни зростають, українці, як правило, починають купувати іноземну валюту. Коли багато людей хочуть купити долари чи євро, вони дорожчають. Відповідно, дорожчають імпортні товари, а значить, ще більше зростають ціни. Таким чином розкручується спіраль знецінення національної валюти. Щоб уникнути цього, Національний банк у випадку панічного попиту на валюту продає валюту зі своїх резервів. Наприклад, так було у березні 2020 року. Проте, якщо паніка стає надто великою і резервів НБУ не вистачає, він мусить дозволити гривні подешевшити. Так сталося на початку 2015 року. Саме для того, щоб політики не могли змусити Центробанк напряму кредитувати уряд. Адже уряд завжди хотів би витратити трохи більше на пенсії, лікарні чи дороги, щоб краще виглядати в очах виборців. Де уряд може взяти кошти на це? По-перше, зібрати більше податків, але навряд чи це підвищить популярність уряду. По-друге, взяти в борг, але борги потрібно віддавати з відсотками. По-третє, взяти гроші в Центробанку, який їх друкує. Але це може призвести до зростання цін. Фактично, інфляція – це теж податок, адже коли зростають ціни, ми з вами можемо за ті самі кошти купити менше товарів. Тільки сплачують цей податок переважно найбідніші – ті, хто не мають заощаджень. Втім, незалежність не означає, що Центробанк може робити те, що йому заманеться. Рамки його діяльності визначає закон, а підзвітність забезпечує Наглядова Рада. В Україні Раду НБУ формують президент та парламент. Зазвичай закон і Наглядова Рада встановлюють мету роботи Центробанку, наприклад, стабільність цін. Але методи досягнення цієї мети Центробанк обирає самостійно.
Ні. Адже для економічного розвитку, перш за все, потрібні зрозумілі для всіх правила гри. Наприклад, підприємець має знати, що якщо його партнер не захоче виконати контракт, суд примусить його це зробити. Для найбільш ефективної економічної політики уряд та Національний банк мають працювати узгоджено. Проте, незалежний Центробанк має можливість пом'якшити вплив помилок уряду на економіку.